Вакцинація проти коронавірусу стартувала ще у лютому. А в Харківській області на сьогодні вакциновано лише 2% населення. При цьому в обласній адміністрації заявляють, що Харківщина серед лідерів. Проте статистичні дані говорять про інше. Подробиці в сюжеті. Про те, що на Харківщині провакциновано лише 2% населення, говорять дані сайту Ради національної безпеки та оборони. Такими темпами колективний імунітет матимемо років через 8. При цьому і умови для лікування хворих на коронавірус залишають бажати кращого. В медзакладах Харківщини не вистачає кисню, ліків та персоналу. Обласна влада при цьому звітує про успіхи. Мовляв, область серед лідерів за рівнем вакцинації, а в медичних закладах достатньо вільних ліжок із киснем. Саме інформація про вільні ліжка в медзакладах не так давно стала причиною скандалу. Перевірка профільного міністерства показала, що обласна адміністрація надала неправдиві дані і завищувала кількість місць. Слова про успішність кампанії з вакцинації наразі також викликають чимало сумнівів, адже вакцини у переважній більшості пунктів щеплення вже немає. Це 24-та міська поліклініка. Тут чекають на вакцину. Все, що було, вже використали, говорять медики. Ми також, в свою чергу, дуже очікуємо на отримання наступних доз вакцини і будемо телефонувати людям, запрошувати і вакцинувати з задоволенням. Я не готова вам сказати, коли ми очікуємо вакцину. Знаю, що в Україну прибула чергова партія AstraZeneca. Коли ми отримаємо її тут на місцях, ну ось-ось. Я думаю, я сподіваюся, що найближчим часом ми її отримаємо. І відповідно нам обіцяли ще коронавак. Також в 6-му місяці. Сьогодні в поліклініці лише приймають заявки та формують чергу бажаючих прищепитися від ковіду. Буду, вже записалася в очередь. Сказали, коли подійде очередь, тоді і пришлють мені. Щоб я приходила на вакцинацію. Смотря чим. Я би хотіла Pfizer. Другими не хочу. Буду, але отойду спочатку від ковіду, а потім буду вакцинуватися. Фахівці говорять про нову хвилю захворюваності на ковід, що може початися вже за місяць. При цьому в регіоні кількість вакцинованих занадто мала, щоб сформувати хоч якийсь імунний прошарок. Рекомендую подумати, бути в першу чергу, бути свідомими. Кожен приймає рішення сам для себе. Нікого ніхто не заставляє, це не є примусово. Та у доцільності вакцинації мешканців Харківщини переконувати вже не потрібно. Люди і самі прагнуть скоріш прищепитися від ковіду, але можливості для цього не мають. В області немає вакцини, проте в інших є навіть залишки. Харківщині вже передали невикористану в себе вакцину деякі області. Втім, на національному рівні потреби регіону має лобіювати обласна влада, зокрема губернаторка Аня Тимчук. В її компетенції вести переговори із урядом та вимагати, аби поставки вакцин для Харківщини були адекватними кількості населення, яке тут проживає. Не намагається Аня Тимчук і використовувати можливості із залучення міжнародної гуманітарної допомоги. Напевно, з таким керівництвом Харківщина і далі пастиме задніх у рейтингах з розвитку та лідеруватиме лише у сумній статистиці з рекордною кількістю захворілих та померлих від COVID-19. Анна Почапська, Макс Артамонов, Вечірні новини.